Цього дня 5 лютого 2015 року загинули мужні захисники України. Вони героїчно боронили рідну землю від російського агресора сержант Зерній Євген Анатолійович. Капітан Криворученко Степан Гаврилович. Солдат Смолярчук Василь Іванович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим у боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!